Анжелі – це м'яке кутове ліжко від Blessed. У моделі присутнє м'яке узголів'я та додаткова спинка, що захищає під час сну від холодної стіни. Спинка та узголів'я мають скошену форму, що дуже зручно під час сидіння на ліжку. Узголів'я та спинка мають утяжки, що додають привабливості та вишуканості моделі. В комплектацію моделі входять ліжка широкого розмірного ряду. Кожне ліжко з розмірного ряду може бути як з підйомним механізмом, так і без нього. Дана модель має фігурні металеві ніжки. Всі м'які ліжка від Blessed з підйомним механізмом мають велику містку нішу для білизни та інших речей. Ніша виконана з високоякісного ламінованого ДСП та витримує навантаження до 15 кг. Можна з легкістю зробити вологе прибирання або застосувати робот-пилосос. Також до ліжка можна обрати матрац з ортопедичним ефектом з модельного ряду Blessed Organicotone або Blessed Scandi, які розроблені спеціально для колекції м'яких ліжок Blessed. Ліжко Анжелі від Blessed – це максимальний комфорт та якісний сон у вас вдома.